Мої вітання, це новини СТС. У студії працюю я, Дмитро Шпірко. Головні теми випуску сьогодні. Звільнені погрожують голодуванням. Конфлікт у департаменті містобудування набирає нових обертів. Владні баталії. Мер Конотопа викликав на дуель очільника області. І шалені швидкості. У Конотопі ганяли дрегрейсери з усієї країни. Конфлікт із звільненнями та ліквідацією департаменту містобудування набирає нових обертів. Цього разу весь трудовий колектив на чолі зі своїм екс-керівником прийшов на апаратну нараду до мера міста. Чого вимагали звільнені працівники? Далі в сюжеті. Прийшли, аби привернути увагу мера та захистити свої права. Колишній трудовий колектив департаменту містобудування впевнений, міська влада повністю ігнорує рішення суду. Тому на нараду звільнені працівники прийшли з вимогами. Ми вимагаємо від міського голови скасувати ці ганебні та незаконні рішення, витяги з протоколу комісії по ліквідації департаменту про звільнення абсолютно всіх працівників департаменту. Укотре звільнений директор департаменту пояснив, через що його прибрали із посади. Ну, Володимир Володимирович в кожному кабінеті сказав, що це за те, що Жук нібито сфабрикував аудіозапис про любовні похождення в кабінеті. Але я можу йому сказати, хай посміється, що це є частиною обвинувального акту. На апаратній нараді розігрався справжній скандал. Ви, мабуть, забули, що оці всі люди занесли вас у ваше крісло, яке ви зараз сидите. Ці люди можуть вас і винести також. Однак міський голова на такі слова поставив дивне питання. У вас є земельна ділянка 2 гектара на території ЦДК? Немає. А? Немає. Немає вже? А була? А скажіть, а була? Немає. А була? Да, в мене була. В числі тих 40 гектарів, які взяли біля Сум. Колишні ж робітники департаменту налаштовані рішуче. Даємося до безпрецедентної акції про голодування. Якщо до середи не буде, а ми впевнені, що не буде з вашого боку ніяких поступків, тому ми в середу всі направляємося не на площу, в Київ, звичайно. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС. Дитячий спортзал чи сауна для чиновників? Апаратна нарада у міського голови була багата на сварки. Яблуком розбрату, зокрема, стало приміщення площею майже 200 квадратних метрів. Наразі його за символічну суму орендують під дитячу спортзалу. Міський голова підняв питання, на якій підставі орендується приміщення. У відповідь отримав гучну заяву. Іменно той спортивний зал, який ваш помічник, його зараз немає в залі, хочет отжать под размещение сауны, где он на первом этаже хочет взять себе сауну, а на втором этаже вместо спортзала, в котором дети занимаются, сделать какие-то там... А вам показать фото? И вот это вот распоряжение комиссии, которое он подготовил, а в пятницу после рабочего дня вы подписали, я отправлю в прокуратуру. Конфлікт був і на апараті губернатора. До Конотопського району, виявляється, обласної влади є безліч запитань. Від стану каналізації до наявності кінотеатрів. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін не погодився і викликав губернатора на дуель. У чому причина, знають наші журналісти. Або ви сидите спокійно, або ви виходите. У вас є два виходи. Я вам слово надаю. Звіт Конотопського району на апаратній нараді супроводжувався перепалкою. Артем Семеніхін закидає, обласна держадміністрація не підтримує Конотоп. Мовляв, кошти на потреби району не виділяють ні в сферу будівництва, ні в освіту. Ну нічого, ми справилися. Я так бачу, ми вирішили розраховувати самі на себе. У нас так виходить, співпраці поки що не спостерігається на горизонті. Губернатор області каже, такі закиди безпідставні. На довгобудову кошти були виділені. 19 мільйонів було виділено на добудову пологового будинку. Про що казати? Як можна довіряти словам людини, яка відверто бреше тут всім присутнім і робить це на камеру? Пізніше в облдержадміністрації нам пояснили проблеми фінансування профтехосвіти. Кажуть, ще на початку виявили непрозорий бюджет. Аналогічне рішення приймалося і стосовно Охтирки, і стосовно Шостки. І причиною цього було те, що міські бюджети були непрозорі. В них були занижені доходи. Марія Бульдович, Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.
10 днів роботи копів. У Сумах підбили перші підсумки роботи новоствореної патрульної поліції. Про успіхи, казуси та зарплати сумських копів – далі в сюжеті Юлії Настенко. Копи у формі, купа людей, міністр МВС та керівник Нацполіції України. Презентували нову поліцію в Сумах помпезно. Тепер же за майже 2 тижні час пожинати перші плоди. Соцмережі киплять новинами. Патрульні розбираються з масовими незаконними парковками. Найпопулярніші – біля універмагу «Київ» та «Альтанки». Копи вирішили часу не гаяти і брати приклад зі свого начальника Андріана Горбачевського, що свого часу оштрафував нардепа Мельничука. Днями на Покровській площі оштрафували депутата Сумської міськради Володимира Шилова за неправильну парковку – аж на 255 гривень. Ведемо профілактичні роботи, проводимо профілактичні бесіди, також виносимо адміністративні постанови за порушення і невиконання вимог дорожніх знаків, а також недотримання правил дорожнього руху. Та в діжці меду не обійшлося без ложки дьогтю. Днями в місті вже встигли підрихтувати один із новеньких «Пріусів». Полісмени поцілували маршрутку переднім бампером. На поліцейського у нас вже є складено стаття 124, тобто за дорожньо-транспортну пригоду. Це безпосередньо подія трапилася при виїзді службового автотранспорту Toyota Prius з мийки. В принципі, пошкодження було незначним, там чуть-чуть пошкодився бампер. За інсайдерською інформацією СТС стало відомо, що на зарплатню полісменам цього місяця не варто сподіватися через непідготовленість потрібних паперів. У головному ж управлінні таку інформацію заперечують. У повному обсязі всі отримають, відносно цього нікому не потрібно переживати і перейматися. Все у нас хорошо. Затримок, звичайно, ще не буде. Ми ж тримаємо руку на пульсі життя сумчан та поліції міста. Юлія Настенко, Олександр Білявський, новини СТС. Занесло на мокрій дорозі. В обласному центрі на перетині вулиць 8 березня та Металургів не розминулися 2 машини. Водії та пасажири цілі, проте автівки сильно пошкоджені. На місці події працювала Оксана Щербак. Ми їхали сюди, а він летить туди. І в нас удари, ми сюди закинули. Все. У результаті ДТП постраждали ці 2 машини – «Форд Транзит» та «БМВ». Я їхав оттуда, а він їхав оттуда і врізався в мене. Обійшлося без жертв, але допомога швидкої все ж знадобилася. У результаті аварії постраждав водій БМВ. Черепно-мозгова і травма голови. Такого більш нічого. Відсіткнення БМВ розвернуло і викинуло на газон. Я виїжджав з повороту, дорога скользька, я по тормозам, а машину несе. Поліція ж з'ясовує причини аварії. Так, зараз ще слідчо-оперативна група під'їде для вияснення обставин. Ну, поки от оградили місце ДТП, будемо оформляти. Місцеві ж аварії не дивуються. Тут часто аварії трапляються? Дуже часто. Дуже. Це вам кожен підтвердить, той, хто тут живе. Тут обично тут перекресток, поворот. То, що машини повертають, фура, якщо їде, тут нікуди розминутися. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС. Вони добровільно йшли на поле бою і гинули заради країни. 23 травня відзначається День героїв, які залишили свій слід в історії України. Наші журналісти поспілкувалися із рідними тих хлопців, які боронили батьківщину останні кілька драматичних років. Хроніку трагічних подій дивіться далі. Все розпочалося у 2013 році з Революції Гідності. Тоді на Майдан Незалежності рушили тисячі українців. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Але болючий кінець листопаду 2013-го перевернув усю історію України. Жорстокий розгін майданівців потягнув за собою десятки смертей. Тієї ж зими одним із загиблих у Києві виявився сумчанин Олексій Братушка. Він же – герой нашого часу. Він син був у мене, він не просто син, і советчик, і колега по роботі, і як друг. Ми на будь-які теми могли з ним балакати. Спасибо, що люди не забувають. У подальшому епіцентр бойових дій перемістився на схід України, куди й рушили, зокрема, сумські хлопці. Роман Атаманюк, Максим Савченко, Ігор Гольченко – одні з тих молодих хлопців, які загинули під Донецьком. До їх когорти долучився 18-річний Сергій Табала. Його бабуся Людмила Анатоліївна і досі зі сльозами на очах згадує онука. Постоянно о ньому, як кажуть, і думаю, і, казалось би, і балакаю, і
ну, як живий чоловік. Тому що, коли уходять ті люди, які не хворіють, Тобто, коли хворіє людина, вже ти чекаєш, що він, ну, должен піти мир іной. А тут, коли здоровий, коли должен був жити, скільки він би багато всього зробив. У кімнаті хлопця бабуся залишила все, як було, прибрала лише фотографії. Це ж його комп'ютер так і залишився. Так же і крісло, так же і стіл. Вже до нього хлопці завжди приходили, його друзі. Ну, він такий гостєприємний був. Так, бабуля, бігом їсти. І ото шебуршим йому готовим, щоб вже хлопців кормити. Він та інші побратими тепер герої України. На їх честь у Сумах перейменовують вулиці та встановлюють меморіальні дошки. Достеменно невідомо й досі, скільки всього людей загинуло за останні 3 роки військових дій в Україні. У багатьох із них залишилися родини і низка питань, хто розповість дітям про тяжку втрату і коли закінчиться непроголошена війна. Анастасія Комдантова, Олександр Сокол. Новини СТС. А в Жовтневому, що на Білопільщині, населення проти перейменування селища на Миколаївку. Пов'язане це із законом про декомунізацію. Депутати Верховної Ради підтримали перейменування. А от що із цього приводу думають самі мешканці селища, дізнавався Владислав Мілюкін. Кілька днів тому селище Жовтневе на Білопільщині стало Миколаївкою. Його перейменували за законом про декомунізацію. Місцеві жителі у розпачі. Я завжди буду говорити, що я з Жовтневого. Я буду завжди цим пишатися. Мені байдуже, в принципі, іначе що її називали. А ось у молоді інша думка. Да, за Миколаївку. Тому що комуністи, вони нашу націю, вони їх гнобили майже 100 років. Міський голова зробив гучну заяву – буде судитись. Іван Анатолійович разом з односельчанами підібрали більш вдалу назву. Ми поспоримо обов'язково на населеному пункті. Хоча все, ми Миколаївка, ми так і будемо, але все-таки обращення будуть. Ми хочемо щось нове. Пусть це буде Богословськ. Загалом на Сумщині у другій хвилі декомунізації перейменували 20 населених пунктів. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини СТС. Повнолітній міст як бомба уповільненого дійства. Пішохідний міст на вулиці Білопільський шлях. 18 років. Ніхто не ремонтував. Меру Олександру Лисенку нагадали, що міст перебуває на балансі міста і потребує уваги. Кореспонденти СТС поглянули на міст власними очима. На апаратній нараді у мера одне із наболілих питань міста викликало демагогію та посмішки. Ще 18 років назад робилося обслідування моста по вулиці Долгопольське шосе, і мост був в аварійному стані. Після того ніхто там нічого не робив. Ви скільки управляєте своїм підприємством? 15-16. Треба всі 15-16 років піднімати це питання. Ну кому? Хто тут сидів? Поки міський голова тільки-но ставить на контроль питання, ми перевірили. Цей міст невеликий за розмірами, але вкрай важливий для транспортної системи міста. Це околиця, але саме через нього заїжджають вантажівки з 2 транспортних напрямків. Їдеш на «Жигулях», їдеш, ти чуєш, коли Андрій біжить, особливо, якщо розмінається з фурою. Чревато впоследствии. Люди жаліються, що головна причина не ззовні, а всередині конструкції мосту. Не в перилах, а в конструкціях, що там лежать. Вони ж, я кажу, за 40 років, за 60 років, вони ні разу не красилися. Це можна зробити само собою. Машини шкодять, це зерновози по 20 тонн, по 40 тонн возять. Я не знаю, опасно ходити тут. Опасний цей мост, звісно, потрібно ремонтувати його. Потрібно його ремонтувати. І чим швидше, тим краще. Уже добивають. Він, бачите, дивіться, його розбили вже, я не знаю. Пройти цей напівзруйнований міст пішоходам доводиться виходити на проїжджу частину. А це вкрай небезпечно, бо йде великий потік транспорту. А в цій частині мосту зовсім немає огорожі, і тут можна запросто впасти в прірву. Коли розпочнеться ремонт мосту – невідомо, але він уже на балансі у мера. А поки люди ходять проїжджою частиною.
Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС. Перші жертви. Дерева, які ламаються під час негоди, ледве не стали причиною трагедії. Гілля впало прямо на літнього чоловіка в одному з сумських дворів. Жителі будинків нажахані, не знають, чого чекати далі. Що сталося, з'ясовувала Наталка Лесик-Карбовська. Негода знову стала причиною проблем у місті. У п'ятницю навіть перекривали Іллінську. Дерево впало прямо на електромережі. Воно вітром розшатало дерево. Оце ж буря розібралась і воно впало. І куди тільки люди не обращаються, я чую, ніхто з місцевої влади не хоче займатися. А цього разу постраждала людина. Зламане гілля біля сміттєвих баків – усе, що лишилося після цієї жахливої події, кажуть люди. Жінки цього будинку стверджують, тоді все обличчя дідуся було заюшене кров'ю. Сусідка з нашого під'їзду бачила, що стояла скора, люди там і цього дідушку забрали. Травмованого госпіталізували до обласної клінічної лікарні у відділення нейрохірургії. Мужчина 80 лет с признаками повреждения мягких тканей головы, две ушибленные раны, которые обработаны. Лікарі кажуть, чоловіка після того, як обробили рани, доправили додому. Загрози для його життя немає. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський, Олександр Сокол. Новини СТС. Минулого тижня випуску новин ми показували стурбованих мешканців Харківської 54, яким не подобається, що біля їх будинку триває будівництво. Жителі таке сусідство вважають незаконним. Ми ж зв'язалися з директором будівельної компанії, яка зводить новобудову. Деталі – далі. Мешканці Харківської 54 таким сусідством стурбовані. Його незаконність вони намагалися довести у різних інстанціях та судах. Проте директор будівельної компанії запевняє, ніхто не дав би зводити новобудову без дозволу. Ніхто нам ні по якій причині не закривав будівництво, тому що у нас документи були ізначально всі готові. Слова директора підтверджує юрист компанії документами. До того ж, наголошує, під час будівництва була проведена спеціальна експертиза. І в цій експертизі надані відповіді про те, що ці всі норми, не норми ДБН, не порядок інсоляції порушений не буде. Тобто це для нас є головним доказом того, що ті всі документи, які були надані нам в законному порядку, вони дійсно відповідають нормам, а не видані з якимось порушенням. Директор компанії відповів і на ті питання, які найбільше турбували мешканців Харківської 54. Розбиту дорогу та сміття, що летить до вікон. Ми зараз каналізацію, воду пролажуємо. Після себе ми зробимо дуже хорошу, красиву дорогу, рівненьку, по якій буде приємно і їздити, і ходити. По поводу мусора, винуваний вже наказаний. Я штрафував тих, хто це зробив. Керівництво будівельної компанії сподівається, що врешті-решт їм вдасться порозумітися із сусідами. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Дрег Рейсінг. Перший етап чемпіонату України з гонок на прискорення приймав Конотоп. Тисячі кінських сил, потужні двигуни і нереальна швидкість. Хто ганяв на конотопському литовищі і хто вболівав за рейсерів, у Конотопі бачив і я. У Конотопі вищить автомобільна гума, а прокачані машини гасають на межі своїх можливостей. Може прийняти участь здесь кожен. Любой автомобіліст, який желає вибросити адреналін на спеціально відведеному місці, а не на дорогах взагалі пользування. Це дуже важливо. Ми прививаємо безпечність на дорогах вот этими соревнованиями. Усе відбувається на литовищі. Та перш ніж проїхати 402 метри, всі пілоти, а їх зібралося 30, проходять медичний огляд. Огляд іде терапевтом, вимірюємо тиск, пульс. І на Алконті провіряємо наявність в видихаємому повітрі порив алкоголю. Цього учасника проходить психічний медичний контроль. Чоловік допускається. Допускається харків'янин Олег Ворвуль. Його Нива – одна з найвідоміших автівок України. У ній рідний двигун і близько 600 кінських сил. Хоча власник розповідає про унікальну машину дуже скромно. Мотор, турбіна, наработка ходової.
Від перегонів відволікаємося на цікаву подію. Фотосесію на Литовищі проводить новостворена конотопська родина. Весільного кортежу, щоправда, на старті не видно. Чому, пояснює товариш нареченого. На лімузині ми не поучаствуємо. Боюсь, не витягнемо ми ці гонки на лімузині. У захваті від дійства всі конотопські глядачі. Їх тут не менше 2000. Серед вболівальників Яна і Юра. На Литовищі пара проводить весь свій вихідний. Завжди раді прийти, підтримати і просто поболівати за наших гонщиків. За когось конкретно вболіваєте чи просто за швидкість? Просто за швидкість, за спортивну швидкість. А я вболіваю дуже, мені подобається 55-й номер. Я знаю, що там дівчинка. Я за нею вболіваю, хоч і не знаю, хто це, але я за нею вболіваю. Не знали? Знайомтесь. Ця невідома конотопчанам дівчина Олена Бублик. Багаторазова переможниця і призерка чемпіонатів України. Під капотом її Нісана GTR 1000 кінських сил. Самая большая скорость у меня была на выходе 262 на соревнованиях. По городу-трассе таких рекордов не ставлю. Стараюсь не нарушать. Тендітна дівчина на Нісані, зрештою, і перемогла у змаганнях. А подальші великі старти з дрегрейсингу прийматимуть обласні центри – Черкаси, Чернігів, Полтава і Запоріжжя. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Такого в Сумах ще не було. В обласному центрі грандіозно відкрили новий спортклуб «Бетон». Чемпіонат із функціонального багатоборства, виступи атлетів, цінні призи та спеціальний гість – найсильніша людина світу – Василь Вірастюк. Усе це та більше бачили наші журналісти. Новий формат клубного спортивного життя. У Сумах відкрили найбільший спортклуб у місті. Родзинкою насиченої програми відкриття були змагання із силового багатоборства. Нагороджував переможців особисто заслужений майстер спорту України Василь Вірастюк. В ексклюзивному інтерв'ю Василь Вірастюк поділився по секрету. Цей спортклуб – найкращий, який він бачив у Сумах. Мені подобається те, що я сьогодні бачу. Наповненість дуже хороша. І навіть по київським міркам, я би міг сказати, не кажучи вже навіть про місто Суми. Цей тренажерний зал можна сміливо тепер назвати номером один в Сумах. Василь Вірастюк ексклюзивно для СТС. Спортклуб займає два поверхи, включає в себе тренажерний зал, гімнастичну зону для занять функціональним тренінгом, бійцівський зал, фітнес-зону, фітбар, сауну, а також зону масажу та релаксу. Власники «Бетон» кажуть, робили ставку на якість. Наш зал кардинально відрізняється площею, як тренажерного зала, так і площею всіх інших приміщень – фітнесу, роздівалок, душових. Тем, что у нас самое большое количество тренажеров, есть уникальные тренажеры, которых нет, в принципе, в нашем городе. Вложили сюда душу, средства. Хочу поблагодарить всех людей, которые жили в последнее время этим. Провідні світові фітнес-тренди, останні тенденції розвитку фізичної культури, професійне спортивне обладнання преміум-класу – усе це життя в ритмі «Бетон». Шейпінг, танцювальна аеробіка, йога, пілатес, бодіпамп, TRX-петлі, кікбоксинг, тайський бокс. У цьому спортивному клубі просто очі розбігаються від різноманіття видів спорту. Ми старались, ми зробили це. А тепер просто приглашаємо всіх займатися спортом, займатися здоров'ям, займатися кросфітом, займатися чим угодно, лише б це було просто полезно для здоров'я. А перших клієнтів уже вистачає. Мені вже вдалося отримати цей абонемент. Я буду завтрашнього дня ходити в тренажерний зал, займатися. Желаємо «Бетону» процвітання, здорової нації – це наше все. Клуб дуже великий, цікаво подивитися, і точно такого в місті немає. Тож спортклуб запрошує всіх на собі відчути найякісніший сервіс та спектр послуг. «Бетон» – це фундамент здорового життя. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС. Реформи судової та правоохоронної системи. Цієї суботи сумська філія ХНУВ спроводила 9-ту міжнародну конференцію. Науковці запропонували свої ідеї щодо поліпшення законодавства, які, сподіваються, врахує і влада. Подробиці дивіться у сюжеті Наталки Лесик-Карбовської.
Ця конференція не проста, а знакова, кажуть організатори. Вона проходить у третю суботу травня, День науки. Тут можна почути думки всіх, навіть закордонних колег. В цій конференції приймають участь представники з таких зарубіжних країн, як Сполучені Штати Америки, Великобританії, Норвегії, Чехії. Вже вдев'яте науковці зустрічаються на базі сумської філії ХНУФСу. Організатори стверджують, вже час обговорити судові реформи, реформи правоохоронних органів. Все це не суха наука, а реальна можливість вдосконалити закони. Готувати саме ті наукові пропозиції, які ляжуть в основу нових проєктів реформ, нових нормативно-правових актів, які ми вже деякі наші пропозиції пішли до Комітету Верховної Ради. Науковці планують звернутися до депутатів та представників центральних органів виконавчої влади щодо вдосконалення нормативно-правових актів. Наталка Лисикарбовська, Олександр Сорбат, новини СТС. Якщо ви раптом опинилися у Фарбі, не лякайтеся, ви на Холіфесті. Цими вихідними в Сумах пройшов фестиваль Фарби. Різнокольорові сумчани відривалися на повну, а родзинкою дня став виступ соліста гурту «Оторвальд» Жені Галича. Побувала у Фарбі моя колега Анастасія Комендантова. Холіфест або фестиваль фарби – індійська традиція яскраво зустрічати весну. Тепер же вона дісталася до Сум. Організатори закупили близько 150 кілограмів фарби, аби точно забарвити усіх сумчан у яскраві кольори. Це мука з пищевими добавками, з красителями пищевими. На повністю безпечно, у нас є відповідні сертифікати. Обсипати один одного фарбою взялися під музику. Для цього запросили епатажного соліста відомого українського гурту «Оторвальд» Євгена Галича. Ну, ймовірність, що зовсім скоро будете весь у фарбі. Як вам така перспектива? Я не можу бути весь в краски, я ж серйозно. Ні, ну, звісно, це неплохо. Сьогодні буде кілька треків совместно з діджеєм Топольським, які ми написали, тому що немає можливості привести знову всіх ребят. Ми вирішили обійтись малою кров'ю і відтягнутися. Кілька хвилин і соліст гурту «Оторвальд» провокує вибух. Раз! Від такого шоу сумчани буквально втратили глузд. Дуже круто вкидуватись, прям такий настрій, прям вау! Дві пачки купували фарби, дуже круто, дуже подобається. Можна? Хазяїна фарби не знайшли. Очень жаль. Клас! Проте на фоні веселощів сумчани зробили гарну справу – зібрали гроші для онкохворої дитини. Всю прибыль, которую мы заработаем с продажи красок, мы передаем нуждающимся. На деньги сегодня собираются Владику Коновалову. Цей фестиваль у Сумах проводиться вдруге. Наступний божевільний марафон фарб організатори планують на літо біля водойм. Анастасія Комендантова, Олександр Олексінко. Новини СТС. Електрика з лимону, добування води за рецептом французького науковця та перший об'єктив для фотопортретів. Цими вихідними юні дослідники зібралися на науковий пікнік. І хоча провести захід на вулиці завадила погода, проте, стверджують організатори, навіть під стріхою пікнік пройшов не менш захопливо. Подробиці дивіться далі у сюжеті наших журналістів. Інеса на науковому пікніку представляє Словаччину. Каже, захоплюється винахідниками цієї країни. У Україні Словаччині Пенсваля, він створив перший фотооб'єктив для портретів. Також Ян Каменський створив урочну систему, якою ми зараз користуємось. Дівчина ділиться враженнями. Все, що бачила, сподобалося. А показують тут навіть те, як вистрілює водень у пробірці. Ми намагаємося добути воду, як добував її Антуан Лавуазьє, це французький хімік. Та зараз ми повинні почути хлопок. Науковий пікнік пройшов у рамках святкування Днів Європи. Вони у Сумах проходять з 2007-го. До заходу доєдналися навчальні заклади. Показують різні експерименти та винаходи. Деякі з них пропонують власні експерименти та винаходи. Ну, в такому форматі, начебто, показати науку більш з популярної точки зору.
На меті наголошують, щоб люди зрозуміли, що наука цікава не тільки для ботаніків. Об'єктом наукових досліджень стали навіть звичайні лимони. Получається майже 4 вольта. Мощність одного лимона равна полвольта. На практичні винаходи надивилися юні сумчани. Показували на фруктах електрику проводить, як можна знайти нових друзів, навчитися багато новому, і це дуже гарно. Дуже багато емоцій. Ми тут були у різних країнах, на різних конкурсах. Діти кажуть, хотіли б, щоб такі заходи відбувалися частіше. Організатори ж зізнаються, планують експериментувати з форматами, так людям буде цікавіше. Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Білявський, новини СТС. Яскрава подія в обласному центрі. Музичним та незабутнім вечір сумчанам зробив гурт «Вундеркінде». Хлопці з Києва завітали до пабу «Огредіс», де заспівали найвідоміші світові хіти у своїй особливій манері. Побувати в музичній атмосфері пропонуємо і вам. Навіть вечірня негода не зупинила цих музикантів гурту «Вундеркінди», які близько 10-ї вечора приїхали до Сум. Хлопці кажуть, сьогодні планують нести сумчанам лише позитив. Ми вважаємо, що треба робити все добре, гарно і весело, щоб люди просто раділи життю і бачили яскраве навколо. У життєстверджуючому настрої музики рушили до ірландського пабу «Огредіс», і вечір шаленої музики розпочався. Пізніше соліст гурту Артем в ексклюзивному інтерв'ю для СТС розповів, для них не важливо, скільки людей прийде на їх концерт. Головне – віддатися на максимум. Бували такі випадки, коли хтось щось не доробляв, ми приїжджали і був просто пусто в залі, чи якісь свята, неважно. Ми грали, так кажуть, для звукорежисера з барменом. Але все одно ми намагались зробити так, щоб ці люди, навіть які були в залі, щоб вони просто кайфували та стояли на вуха. Відриватися в ірландському пабі – традиція, кажуть працівники. В нашому пабі – це закон. П'ятниця і субота – це лайв-дні, тобто, коли проходять живі концерти. Так як, взагалі, наш паб ірландський, то ми стараємося придерживатися стилістики такої ж. Основний контингент із груп, які приїжджають до нас, – це хлопці з Києва або Харкова. Присутні сумчани не на жарт відривалися прямо біля сцени. Кажуть, вечір, що треба. Ну, сьогодні група дуже класна. Дуже дійсно веселая, чтобы танцевать. Очень заводит мужчин, здорово. Мне вообще очень нравится это заведение. В основном очень много песен, которые мы ранее слушали, поэтому приятно вспомнить прошлое. Присутні запевнили, за гарною музикою варто приходити до ірландського пабу. А самі ж музики гурту «Вундеркінди» зазначили. «Вундеркінд любить СТС». Анастасія Кумдантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС. Подвійна поразка. Футбольні клуби Сумщини в першій лізі невдало провели матчі 28-го туру. Якщо охтирські «Нафтовики» поступилися одному з лідерів дивізіону, то сумчани в Миколаєві поступилися середнячку. Деталі у нашому спортивному огляді. Суми отримали серйозний удар, від якого так і не змогли оговтатись у першому таймі. Миколаївські корабели завдали 3 пробоїн палубі сумського човна до перерви. У ситуації з першим голом наші не змогли накрити Андрія Ковальова. Його удар застав Костянтина Махновського зненацька. Подача слангу призвела до другого взяття воріт. Штанга врятувала лише після першого удару, проте вже за мить м'яч затріпотівся в сітці. 2-0. Після банальної обрізки в центрі народився 3-й гол Миколаєва. Сікорський уникнув офсайду, увімкнув 5-ту швидкість, прибрав Махновського і забив. Гол престижу за Суми забив Западня. Артур вдало сходив на подачу кутового, проте це було вже на 75-й хвилині. 1-3 Суми програли у 15-те в сезоні. Не вийшло, мабуть, в силу об'єктивних причин. В першу чергу, звісно, це... Наверное, все-таки футболисты Николаева на сегодняшний день более квалифицированные футболисты.
суми, як і раніше, на 14-й позиції першої ліги. Нижче нашої команди лише два тернопільських колективи. Охтирський «Нафтовик» у цьому турі поступився вдома черкаському «Дніпру» 0-1 і залишився на 9-й позиції турнірної таблиці. Дмитро Шпірко, новини СТС. Перемог вам спортивних і життєвих – це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Робіть їх разом із нами, контакти на ваших екранах, телефонуйте і пишіть.